гучною кулядою відкрили в Ужгороді фестиваль, присвячений завершенню новорічних свят. Поки кулядники веселили гості, дійство мали нагоду скуштувати смачного закарпатського вина. Вином чудові, так як батько займається вже на протязі 30 років виноробством. Ну, ціни, я б не сказав, що такі високі або зависокі, тому що, бачите самі, якщо порівняти магазинні і якість вина. То вино таке, що про нього розказувати не потрібно, його треба пити. А вино і справді чудове у виробників з Мукачева. А яке ж вино без сиру? Домашній бренд за сири тверді, м'які привіз зі самої Рахівщини пан Юрій. Ділиться з журналістами секретами виготовлення продукції. Ну, файна бринза з молока, настоящого молока. Примерно 3 рази здоїв, 3 рази зробив. Тому що там ніякої хімії нема. Ми маємо бринзу, вурду, маємо кобасу. Бринза стоїть 120, вона недорого, примерно натуральна продукція. Кобаса теж 120. Так що, я думаю, що люди будуть брати. От пан Василь – пасічник з Мукачева в третьому поколінні. Припрошує закарпатців оздоровитися. Пропонує відвідувачам фестивалю найрізноманітніші сорти меду. Це вам бар'єр на цілу добу проти застопнення. Не прогавили моменту свята й закарпатські волонтери. Смачні чаї, вироби з хендмейд. Все, аби забезпечити воїнів АТО необхідним. Ми з хорошим настроєм вийшли для того, щоб заробити чергову копієчку і допомогти в першу чергу тим хлопцям, які зараз потребують допомоги в шпиталях. Тобто зараз це наша місія. Як завжди пропонують відвідувачам традиційну безпрограшну лотерею. Завідує нею сьогодні маленький Максим. Хлопчик у свої юні роки вже знайомий у волонтерських колах. Мені потрібно слідкувати і допомагати з безпрограшною лотереєю, яка коштує 15 гривень. І головне – допомагати нашим військовим, щоб вони перемогли і несли мир в нашу країну. Гості фестивалю кажуть, свято організоване, радіють, що відреставрували совине гніздо. І, незважаючи на погану погоду, є можливість веселитись наповну. Ми прийшли з хорошим настроєм. Василя сьогодні. Будемо кулядувати, підтримувати діточок маленьких. Так, чекаємо колядку, будемо брати участь активно у колядуванні. Веселих свят! Супер! Що тобі найбільше подобається? Ковбаса. Ковбаса, да. Різні види ковбаси. Колядки. Рахуйте, це в приміщенні раніше, а тепер попробую сюди добратися. Так що мені подобається. Я скільки живу в Ужгороді, оцю історичну спадщину я лише тепер якось побачила. Ну, поки жителі веселяться, маленькі кулядники готуються до фестивалю колядок, який триватиме в Ужгороді протягом 2 днів і збере кулядників з усієї області та гостей з інших областей України. Є переможцями Берізького обласного фестивалю театрального мистецтва, маленькі мої артисти, і нас запросили взяти участь у цьому фестивалі конкурсі. Власне, в ці дні фестивалить не тільки Ужгород, а й Мукачево. Керівники Ужгорода кажуть, конкуренції не бояться. Адже окрім звичного вина та шашлика Богрича, в неділю чекатимуть відвідувачів заходу страви з риби і цікаві майстер-класи. Ми скоріше відійшли від кількості, а сконцентрувалися на якості. От, і кожен що на червоному вині, що на нашому Василі може побачити, скуштувати те, що йому до вподоби. Вже ввечері веселитимуть ужгородців запальним концертом за участі відомих гуртів області, а також колективу, що має всеукраїнську популярність без обмежень. Новим роком, добрий час, Новий рік іде до нас. Новим роком всіх вітаємо, щастя, радості бажаємо. Христос рождається, славимо Його!